Новітній центр культури функціонуватиме у Тернополі. Там планують розмістити медіалабораторію, конференц-зал та створити офіс для місцевих громадських організацій. 16 січня близько 20 громадських діячів, серед яких тернопільські поети, медійники, представники студентства та молодіжних організацій, обговорили концепцію функціонування медіалабораторії в Тернополі. Один з координаторів зустрічі, Юрій Собі, зауважив, що тернопільський будинок культури має неабиякий ресурс для використання у інтересах громади. Зокрема, можна використовувати техніку, яку закупили в рамках проекту «Media Lab», говорить активіст. В ці міста, в будинки культури закупилася техніка, вибирало місто, яку вони хочуть техніку. Ця програма передбачає розміщення цієї техніки в певному приміщенні, доступ до неї усім бажаючим і виготовлення на цій техніці медіа-контенту сучасного. Юрій Собі зазначає, що наприкінці грудня вони вже встигли провести 11 майстер-класів, використовуючи нову техніку. Майстер-класи проводили перед Новим роком. Там були, наприклад, створення музики з допомогою шуму, чи мапінг – це проєктування зображення на будинки, чи, наприклад, 3D-принтери. На жаль, наше місто не купили 3D-принтер, але Франківськ і Луцьк закупили. Ці всі речі зараз є, вони зараз в будинку культури, і під ці речі потрібно приміщення, в якого з доступом, тобто, щоб люди могли ними користуватися і, власне, розвивати культуру міста Тернопіль. Коли буде напрацьоване спільне бачення, проблем з втіленням задуму не буде, адже алгоритм вже продумали. Зокрема, активісти хочуть спростити механізм надання приміщення Народного дому «Перемога» у безкоштовне користування для громадських організацій. Взяти участь у новому проєкті зможе кожен бажаючий, запевняє громадський активіст Віталій Забава. Я бачу його ще навіть трошки розширений, що це буде молодіжний такий центр, який буде включати в себе і коворкінг, і медіалаб. В нього будуть, ми планували його, зараз будемо, звісно, обговорювати, але будемо його зробити відкритим для молоді. Тобто, щоб міг будь-хто прийти на виставку, відвідати коворкінг, посидіти, попрацювати, і також долучитися до різних атракцій, які будуть відбуватися.